Сполучені Штати тиснуть на Україну і вимагають не просто провести мобілізацію, але і знизити мобілізаційний вік до 18 років. Таку заяву зробив безпековий радник Байдена Саліван, і це відвертий шок для України. Чи піде Київ на це? І навіщо Вашингтону так тиснути на Україну? Про це все поговоримо прямо зараз. Мене звати Юрій Панченко. А я Сергій Сидоренко. А це канал «Європейська правда». Канал про Європу, НАТО та роль України у світі. Ну що, Сергій, давай з самого початку. Що заявив Саліван? Хто це такий? Ну, по-перше, я трошечки доповню, конкретно від Салівана не прозвучало цифра 18 років, але є підстави говорити, що йдеться саме про неї, і ну, до цього перейдемо далі. Отже, Джейк Саліван – це безпековий радник Сполучених Штатів Америки або президента. Це людина, яка, по суті, визначає зовнішню політику США у безпекових питаннях, навіть більше, ніж держсекретар. І якщо ми говоримо про політику США щодо України, то вважають, що десь посередині хто ще головніший, Байден у визначенні нинішньої політики США чи Джейк Саліван. І з ним пов'язано багато, скажімо так, не дуже приємних повідомлень від джерел про те, чому США такі не швидкі, чому США не надто сміливі у підтримці України, тому що Саліван завжди був антияструбом. Тим, хто намагається погасити конфлікт, ну, на жаль, ціною України. Так, що він заявив? Да, це було його інтерв'ю американському каналу PBS. Там, насправді, Україна була лише однією з тем. Ну, зараз всі питають про Україну. Він сказав, що от скільки ми надавали Україні новітньої зброї, хіба вона визначала якусь принципову відмінність на полі бою? Ми надали Україні танки, і що змінилося? Ми надали F-16, і що змінилося? Далі навіть сказав, що от, мол, навіть крім F-16, ми надавали і патріоти, і хаймарс, але радикальних змін немає. І на його думку, це практично дослівна цитата, що найшвидший шлях до змін на полі бою пролягає не через надання Україні нової техніки, бо ну, ми побачили, що нічого нібито, за його словами, не міняє, а найшвидший шлях через мобілізацію, яку Україна має робити. Тобто він не казав про конкретно 18 років, але підкреслив, що зараз проблема України, на його думку, не в відсутності зброї або снарядів, а в відсутності людей. Це, насправді, не можу сказати, що зовсім неправда, але це далеко не вся правда. Так, не відкидаючи важливість мобілізації, я хочу зауважити, що багато змов з українськими топ-політиками показують, що дійсно проблема полягає в тому, що якщо навіть ми створимо нові бригади, їх треба чимось оснащити. І коли вони мені кажуть, що добре, ми зробимо нові бригади, видамо їм старі калашники, і що це змінить на полі бою? Нічого, це просто приведе до збільшення наших втрат. Але найважливіше у тому, що Саліван став настільки цинічно про це говорити, типу, вам потрібна не зброя, а мобілізація. Головна проблема в тому, що насправді ті, хто спілкується з американськими посадовцями, знають, що вимога від США зараз звучить дуже жорстка. І особисто я почув про це десь наприкінці літа, вже після саміту НАТО, який теж відбувався у Вашингтоні, можливо, це звучало і до того, до мене не доходило, але наприкінці літа кілька джерел в повному шоці переказували свої розмови із американськими і представниками Держдепу, і конгресменами, які в реальній американській системі виконують, скажімо так, поради Держдепу, про те, що від Вашингтону несподівано почала звучати вимога про те, що Україна має перейти до мобілізації з 18 років. От конкретно така цифра звучала, типу, ви зараз лише там, навіть так, звучало так, що ви мобілізуєте взагалі людей близьких до похилого віку, а ліміт поставили собі в там, 25 років. Треба зробити так, щоб ви починали мобілізувати молодь, яка там смілива, може легко поратися з новітніми типами зброї. От це ваш шлях до успіху. Будь-які пояснення логічні з боку українців про те, що подивіться на нашу демографічну піраміду. У нас якраз в цей період, от 18-25, іде провал, ну, який просто історично так склався. Ми не можемо, цих людей немає.
А крім того, ці люди насправді є майбутнім України. Це просто алогічно, це безглуздо, це шкідливо для майбутнього України і Європи зараз мобілізовувати цих людей. Так, і тут є важливий момент. Українські урядовці чують вже кілька місяців, щонайменше. Але нещодавно, виступаючи у Верховній Раді, президент Зеленський повністю спростував можливість такої ранньої мобілізації. Тобто, по суті, президент України відповів американцям і відповів негативно. Саме так. І, до речі, ці заяви, вони були важливі, тому що вони з'явилися нібито ні звідки. І тоді вони навіть викликали якісь питання в Україні, а чому це Зеленський про це говорить. На той час вже багатьом було відомо, що, власне, від нас це вимагають. І Зеленський був змушений відповідати публічно, щоб поставити крапку «ні, Україна цього робити не буде». На жаль, ми бачимо, що американських друзів це не задовольнило, і особисто Саліван вирішив поставити питання настільки руба у якості навіть не просто вимог, а щось ближче до шантажу України. Ультиматумів. Тобто, по суті, Саліван натякає, не буде мобілізації 18-річних, не буде зброї. Ну, дивись, він не каже про 18-річних. Давай будемо говорити відверто. Це теж, попри те, що така вимога лунає неофіційно, зараз у цьому інтерв'ю, в офіційних заявах з боку США ми жодного разу не чули цю цифру. Окей. Тому ця вимога не звучить конкретно про конкретний вік. Просто одночасно із заявами, які лунають публічно, є те, що лунає не публічно, і нас дійсно штовхають до зниження віку мобілізації, попри те, що Україна вже відповіла ні. Або штовхають до чогось іншого. І тут виникає питання, чи не є це поштовхом Києва до компромісів із Путіним? Це враження складається. Є всі підстави говорити, що приблизно воно на те схоже. Що принаймні іншого логічного пояснення немає. Не будемо ховати правду. От у нас в Україні дуже багато хто боїться Трампа з зрозумілих причин, тому що це невизначеність. Але навіть нинішня адміністрація, м'яко кажучи, є не медом. Тому що і оце дозування зброї, дозування снарядів, виставлення вимог, які апріорі не виконувані, воно без Трампа працює саме на те, щоб штовхати Україну до переговорів. Тобто ідея в тому, що Сполучені Штати взяли собі як таку офіційну релігію. Ми не вимагаємо від України переговорів. Україна має сама вирішити, коли вона йде на переговори. Але ми створюємо такі умови, щоб Україна не мала іншого шляху, ніж почати переговори, причому на невигідних для себе позиціях. Тобто, на жаль, це штовхання існує, і ми його бачимо. Зважаючи на оцю заяву Салівана, чи можна припустити, що США почне реалізовувати свої погрози і, наприклад, обмежувати військову допомогу ще до інаугурації Трампа, щоб змусити Україну або до мобілізації, або до поступок? Я так не думаю. З тих причин, що зараз у Білому домі одночасно є дві суперечливі протилежні концепції. Є умовно крило таких, як Саліван і особисто він, хто тривалий час давно штовхали Україну до дій, які Україні абсолютно неприйнятні, але все-таки рішення ухвалює Байден. І от зараз, коли зрештою, після багатьох відмазок, абсолютно необґрунтованих придумок і пояснень, все-таки президент США, як стверджують джерела всупереч позиції частини своїх радників, і ми можемо уявити, хто в цій частині, вирішив надати Україні право на далекобійні удари атаками по території Росії, по військових об'єктах будь-де. Підкреслюю, не тільки по Курській області, як дехто казав. Ми, до речі, не дарма у відео, буквально кілька днів тому пояснювали розповіді про те, що це обмеження Курської області, це неправда, це просто як військова хитрість. Хитрість, гра. Реально Байден вирішив надати Україні таке право, і це стосується не лише питань атакамса. Зараз у Байдена є мета використати всю суму виділеної для України військової допомоги до інаугурації Трампа. І схоже, що він це зробить, попри спротив тих людей, які хотіли би притягнути Україну на будь-яких умовах за переговорний стіл. Тобто зараз Байден, умовно кажучи, за всього скепсису щодо нього, у цій внутрішній грі перемагає. А от що буде далі?
Це питання, тому що немає сумніву у тому, що попри те, що там Трамп, не Трамп, ну навіть з яструбами, які з ним приходять до влади, ідея про те, щоб змусити Україну до певних поступок, вона матиме ґрунт. І, на жаль, ми про ідею мобілізації 18-річних, боюся, від Сполучених Штатів ще почуємо. Ну що ж, як бачимо, ще попереду багато викликів, і залишається сподіватися, що українська влада у відносинах у США, в тому числі, буде жорстко дотримуватися національних інтересів. А ми, Європейська правда, будемо і далі інформувати вас про те, якими є відносини з Білим домом, з друзями і не дуже друзями України. Лишайтеся на каналі Європейської правди. До побачення. Бувайте.